Панове, всім привіт! Вийшла команда іспанської Ла Ліги, і я не пошкодував 5 мільйонів монет для того, щоб купити одного з найкращих футболістів сучасності. Прокидайся, гравець. 2023. Майбутнє вже поруч. Знайомся, це Галич. Він розкаже, що тут до чого. Твоя задача – допомогти ЗСУ. Щодня виконуй завдання, матимеш шанс виграти сучасні гаджети. Хлопці на фронті отримають сучасну техніку. Деталі на сайті FavBet. Я вірю в тебе. А скільки там треба буде збирати? Яка мета? Мейхер, перепрошую. Що? Ярослав Мейхер, Реал Вальядоліт, Ла Ліга Сантандер. Виявляється, в чемпіонаті Іспанії ми маємо не тільки Луніна, а ще Ярослава Мейхера. Добре, дайте так, якщо хтось виставляє за 5, я беру. Виставили за 5 мільйонів, я взяв. Домовились по-людськи, ні? Карім Бензема, рівно 5 мільйонів, 5 зірочок на фінтах, 4 на вікфуті. Фінес шот є, аутсайд фут шот є. Добре, в нас є Зінедін Зідан. О, Рамос влітає. О, є ще такий мен. О, непогано зайшов. Ха, склеїлось. Отак ми зараз і підемо. Тюрам буде тягати фортепіано, на якому буде грати Зінедін Зідан. Дивіться, яка форма з котиком. Є ще щось схоже? Ого, які форми тут є. Боже, воно виглядає як біла, воно не виглядає так, як моє, гей. Останні 25 на неї витрати. Я теж так хочу. Хай буде. Що то зараз було? То якби якийсь кіт з душу вискочив. Повертаємося до 9-0 у плей-оффу Champions і йдемо. Сергіо Рамос і Маркіньос, Горецька, Кімі. Добрий Тюрам. О, який удар. Бензема, давай набирай. Опа. Ну, то що це таке? Ну, хіба це володар золотого м'яча? Опенде такий L1 кладе з закритими очима. Ну, Бен. Добре. І. Чудово. Поки Бензема лише підіграє команді. І Бензема не пробачає. Чудово, крім Бензема. О, він одразу капітан команди. Нічого собі. Ото й розуміє, авторитет прийшов у клуб. Бен. Ей. Ололо. Ну це кінець, напевно. Ну, 24 рарних. Давайте тоц. Синій. Ні. Рарний волкаут. Німець. Тоні Крос, ну це ж треба. Мадридський Реал і Сане. Починається нова Фут Чемпіонс. Гол є в дебютному матчі, нормально. Ван Дейк, Мілітау, нічого собі. Гурецька, Брант, Кунку, червоний. Я зрозумів. Щось мені не подобається Бензема в плані руху з м'ячем, якщо чесно. Збрешу, якщо скажу, що Кейн мені подобається менше, ніж цей Бензема. Але це тільки початок. Бензема. Карім! Ох. Але він же має головою бити на ближній стійці. Як у фіналі 98. Оу, яка поперечина! Ну це гол. Ну а як же? О, супернику сподобалась ця атака. Він думає, ні, я не вивезу. Чех. Я бачив в хайлайтах, як Челсі вигравали Лігу Чемпіонів на Альянс Арені проти Баварії. Кройф, Мбапе, Роналду, вау. Буде без офсайду. І ось він, Карім Бензема, людина гол. Йому треба створити такий момент, і він заб'є на класі. Ну це що? Дякую, Кройф, найкращий. Але в шоці, людина просто за 20 хвилинок до кінця ставить постійний пресинг, і боти починають знищувати.
Ну чіпляйся за м'яч. Руд, я не знаю, як ти в ролі суперсаба 90-м рейтингом, але виходь. Угу. Ймовірно, це буде найкоротший мій захід у Tots Foot Champions. Із Бензема я зіграю всього лише 3 матчі. Ай, че! Ага! Боже мій, то Міля Круабив! Три-три! Ми знову зрівнюємо! Ми не відпускаємо. Кро, Бензема розчинився на тому полі. Добре. Я просто Руд Гулліт, а всі інші це так по дорозі. Руд Гулліт! 99-та хвилина, легенда. Отак. Шо? Мій тренер? Бляха, я подумав, що він в кепці, а то він просто посивів від тої гри. Вау. Я вперше бачу, щоб тренер посивів від геймплею в Ultimate Team. Я думав, це відбувається тільки з людьми, які геймпад тримають в руках, але з тренерами таке ж теж буває. Ну що це таке? Чого той м'яч глушить на перехоплення? Добре! Набирай, Жерзіньо, набирай, відпусти його! Добре! До побачення, це перемога! Камбек! Камбек на характері, хлопці! Є! Yeah! Не витримую, суперник. Не витримуй, до побачення. Ага. Овейран, давай. Хоп, і в дотик. Я в шоці. Кожен суперник знає, що робити. Кожен знає, що треба рухати правим стіком. Кожен знає, що... Де і як. Гол! Який гол? На Круа! Головою! Можна і селебрейшн. А то що, ти в стилі кого? Левандовський якогось, чи що? Ага. Ну це клас. Отакі моменти – це клас. Просто інстинкт Каріма Бензема. Він знайшов себе. От він любить тако вискочити. Роналдо Кройф. Можна. Бензема ще раз. Добре. О-о-о-о. Оце був мадридський Реал від Каріма Бензема. Добре. Слухайте, у мене є ще одна ідея. Курва. Чисто, блискавично. Тихо, Ля Круа. Курва, двоє лисих. Попробуй ще здогадайся, де там R9 одразу. Добре, що прізвище над гравцями світяться. Охо-хо-хо! Чудовий удар Женуля і після асисту Каріма Бензема. Двічі таке відбулося в цьому матчі. Я хочу зіграти 3-4-3. Я собі згадав, що в мене Аталь повернувся в команду, і Кабдевіла може зіграти третім центральним беком. Це може бути цікаво. І можна перевірити, дають. Ось і все! Отак от, до побачення! Та Ліска і Туре Кімі. Що буде, 4-3-2-1 чи що? Жодної булочки нема. Жінуля добре. Добре, Ля Круа. Ля Круа мені дуже подобається. На його ціну, а там менше ніж 100 тисяч було, не знаю як зараз після виходу з паків, то є класний захисник. Жінуля, культурний фінес, добре. Fuck that shit. Оу, є! Не запороти. І до побачення. Ага. Я ти стрибну. Ану, вернись до нього, дай йому вухо за той підкат. На, не пустила мене гра. Серйозно?
Курва, як зараз Лекруа не дістав того Максимена, я не розумію. Чудак 99 біжить. Невже йому дав так розігнатися аж сильно? На відповідь, тут же. Так, суперників. Ну це фініш має бути. Я думав, R9 в ренді вже закінчився, але ні, таке враження, ніби вони їх клонують. Бензема, це було зараз якісно. Цей удар мені сподобався. Зараз якось лайтовіше дались ці переступи. Таке враження, що геймплей трішечки легшим став. Зізу. У-ля-ля. Гарно, дуже-дуже гарно. Ага. Можна буде дати зелений. Ай-яй-яй! Вибачте, але зелений був того вартий. Яка гармата зараз у Аталя пішла і чим то все закінчилось. Після такого голу можна було і рейджанути. Але суперник витримав. І Бен. І на межі офсайду майже, трішечки ще можна було пару кроків. Бен. І Чурам забиває, просто Біг Бен. Заграла команда в 3-4-3. Бо Аталь молодець, він класний латераль в цій схемі, а Капдевіла класний центральний захисник. Скільки тих кобелів у воротах, то страшне. Лемпард, ну, до речі, за винятком Лемпарда тут всі прикольні. О-оу. Добре. Ну що це? Добре. Цей суперник досить вмілий. Уф. Але він був цікавий, ну. Бензема! Ай-яй-яй! Але гарно, Бен. І жі нуля! Треба вибачитись, бо то халява. Навіть скакувало. Чурам, молодчинка. І можна. О-та-та-та-та-та-та. Ну-ну-ну, вирішуй. Красень, Мбапе. Ой, Давідик, це ж Давідки. О, це дуже сильний суперник. Ото він рейджинув швидко. Топ-8, по-моєму, Польщі. Я бачу по перших дотиках, що моцно... Катай, але чого він так швидко рейджанув? Цікаво. Що за матчмейкінг? В цьому матчі вже дають сильного номінального суперника, ага. Неймовірний склад. Капдевіла! Охо-хо-хо-хо! Права нога! Права нога мого лівого бека. І приймаю. Яка краса! О-ло-ло. Джі-джі. Як же ж файно летить зараз моя команда. Ой-ой! Оу-оу! Летять, хлопці, летять. 3-4-3. А, добре. Плюс 20%. О-ло-ло-ло-ло. Гарно. Люксично, Мбапе. Фако. Ну це за пару минулих матчів, де були кумедні епізоди. Тепер я отримую. Міг я робити 2-0, провтикав шанс. О-ло-ло-ло-ло, Мбапе. Бензема. Є, Бензема. Гарнесенько, чисто лівим стіком. Навіть фінтити не треба було. Асист він від Мбапе. У мене французьке тріо, до речі, то. Жінуля, Мбапе, Бензема. Боже, я думав, краля влітає в дев'ятку, але ні.
Та що то таке? Ай-ай-ай! Жі-жі. 6 голів і 10 асистів. Він все одно забив вдвічі менше, ніж асистував, бо я ще останній гол забив, коли суперник не грав. Як йому так вдається, будучи страйкером, на якого я хочу грати, щоб він забивав, і давати більше асистів? Нетипово для тих страйкерів, яких я беру собі потестувати і позабивати. Взагалі він мені сподобався, але от тримати в ньому 5 мільйонів я не хочу, тому я його продам. Тобто якби він мені випав червоним тотсом, було б прикольно. Але чесно скажу, от в мене є, наприклад, потім Мбапе, 92-й рейтинг. Якщо я Мбапе поставлю на страйкера, користі від нього там буде не менше точно, можливо навіть трохи більше, бо Мбапе заскриптована дуже моделька. Він дуже дико носиться. Бензема якось так рухається, що робить то все ніби як трішечки незграбніше чи повільніше, не знаю як, але менш круто, ніж Мбапе. Але взагалі прикольний. Такого в нагородах побажати точно можна. На сьогодні все. Сподіваюсь, ви не забули поставити лайк під цим відео. Скоро знову почуємось і побачимось. Бережіть себе.